після скандалу з одеським воєнкомом, у якого журналісти «Української правди» знайшли нерухомість в Іспанії та автопарк елітних машин, Національне агентство із запобігання корупції розпочало перевірки, планує розпочати перевірки керівного складу усіх центрів комплектування, тобто воєнкоматів по країні. І детальніше про це поговоримо із очільником НАЗК Олександром Новіковим, який сьогодні в нашій студії. Пане Олександре, добрий день. Доброго дня. Перше слава питання... Україні. Героям слава. Героям, які справді її боронять, а не заробляють на цьому і купують собі потім віли в Мірабелі. Перше питання, яке у мене виникає, чому НАЗК взялося за цю тему лише після такого широкого розголосу, після того, як цього воєнкома зняли? Чому не було перевірок до того, аби журналісти вже отримали інформацію від офіційного органу, а не в результаті розслідувань? Ми постійно проводимо моніторинг способу життя всіх українських посадовців. Є дві країни в світі, в якій є процедура моніторингу способу життя. Це Сполучені Штати Америки і Україна. Ми абсолютно переконані, що визначати пріоритети діяльності органів державної влади під час війни має президент України як Верховний Головнокомандувач. Після того, як указом президента було введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України про проведення перевірок центрів комплектування, НАЗК запланувала в цьому кварталі провести моніторинг способу життя всіх керівників центрів комплектування Збройних сил України. Перші результати перевірок ми оголосили позавчора буквально. У ході цих перевірок ми перевіримо нерухомість, рахунки, операції по рахункам, фінансові зобов'язання та будь-які інші майнові права як керівників центрів комплектування на виконання указу президента. Дякуємо журналістам, що привернули увагу української влади до цього питання. Так і всіх їх близьких осіб. Дружини, колишні дружини, діти, тещі, свекрухи, брати і сестри. Тобто без цього указу, без рішення РНБО у вас не було повноважень перевіряти воєнкомів? У нас є повноваження перевіряти спосіб життя посадовців. Однак ми концентрували свої зусилля в першу чергу на працівниках правоохоронних органів і депутатах Верховної Ради. Як ви знаєте, за результатами моніторингу способу життя, проведеного Національним агентством, було зареєстровано кримінальні провадження або здійснюються заходи щодо стягнення в дохід громадян України необґрунтованих активів щодо працівників органів прокуратури, щодо народних депутатів. По пані Королевській, по пану Халімону ми направляли відповідні матеріали до правоохоронних органів. Однак, що заважає НАЗК ефективно виконувати функцію моніторного способу життя? Неприйняття Україною, українським парламентом, як обіцяла наша країна Міжнародному валютному фонду, вже у липні закону про відновлення обов'язку подачі декларації. Сподіваємося, що Давид Арахамія вчора анонсував, що парламент на наступній сесії проголосує цей законопроект в першому читанні. Сподіваємося, що до вересня він буде прийнятий і не буде чинності. Де декларування повернеться, і тобто ви вже зможете як до повномасштабної війни здійснювати ці свої функції. Щодо воєнкомів, 3 місяці перевірятимете склад центрів комплектування керівний, так? Чи є можливість за цей час, поки черга, умовно кажучи, не дійшла до якогось воєнкома умовного, який знає, що у нього теж там в Дубаї квартира з'явилася, наприклад, щось зробити і приховати цю інформацію? Навіть якщо активи будуть передані з тих осіб, на яких вони зараз оформлені, на інших осіб, все одно дані залишаться в реєстрах, неважливо, українських чи міжнародних. У нас є досвід отримання офіційних документів з Іспанії, з інших країн. Конвенція ООН проти корупції, стаття 43 цієї конвенції, дозволяє нам обмінюватися досвідом і даними з органами запобігання корупції інших країн. Окрім очільників центрів комплектування, хто ще буде під вашою пильною увагою? Ми здійснюватимемо моніторинг способу життя в першу чергу всього керівного складу, не тільки перших осіб, але керівників відділів, керівників секторів, керівників управлінь, концентруючи в першу чергу увагу на регіональні центри комплектування і в другу на районні центри комплектування. Однак, як я вже зазначав, ми будемо перевіряти в тому числі
наявність майна, фінансових зобов'язань, транспортних засобів всіх близьких осіб. Перелік близьких осіб, наведений в законі про запобігання корупції, це брати, сестри, батьки, діти, тещі, свекрухи і так далі. Що вважатиметься невідповідністю рівня життя доходам? Ну, може, людина могла довго відкладати гроші там, або в спадок залишився, і вона придбала собі якусь дорогу нерухомість, наприклад. НАЗК має доступ до даних про доходи всіх громадян, починаючи з 1998 року. Тому ми приймаємо рішення про те, відповідає майно та стиль життя на підставі об'єктивних математичних даних. Якщо ці дані свідчать про те, що особа не мала достатніх доходів, то ми робимо висновок про необґрунтованість активів, і такі активи мають бути конфісковані за рішенням Вищого антикорупційного суду на користь громадян України. Нарешті, з 29 листопада 2019 року, коли після виборів Верховна Рада виконала обіцянку перед громадянами України, і ми отримали інструмент конфіскації необґрунтованих активів. Тому ми концентруємося на активах, які набуті після 29.11.2019. Якщо громадяни мають інформацію про такі активи, які належать посадовим особам центрів комплектування, повідомляйте Національне агентство за формою, яка наведена у нас на сайті. Тобто я правильно зрозуміла, якщо ви фіксуєте невідповідність рівня життя у воєнкома, от у нього три квартири на Печерську з'явилися незрозумілим чином, то автоматично справа передається до суду, йде мова про конфіскацію, чи як цей алгоритм відбувається? Якщо вартість активів сягає понад 8,5 мільйонів гривень, законодавство передбачає реєстрацію кримінального провадження, направлення цього кримінального провадження до правоохоронних органів, і особи, активи конфіскуються за вироком вже суду у кримінальному провадженні. Не просто конфіскація, а ще й особа несе кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі, як правило. Якщо вартість активів, необґрунтовано набутих, нижче, ніж 8,5 мільйонів гривень, такі активи конфіскуються за рішенням Вищого антикорупційного суду за наступною процедурою. Ми передаємо ці матеріали, як аналітичний орган, у нас 80 аналітиків займаються цим питанням. Передаємо до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і спеціалізована антикорупційна прокуратура звертається з позовом до Вищого антикорупційного суду. Ми вже маємо кілька рішень Вищого антикорупційного суду про конфіскацію необґрунтованих активів. Найвідоміше з них – це Жомова яма Ільї Києва. Яка подальша доля майна Одеського воєнкома? Він уже не воєнком. Тобто він у вашій зоні ведення уже чи ні? Ми 19 липня передали матеріали. Цих матеріалів не було у Державному бюро розслідування. До Державного бюро розслідування. Сподіваємося, що найближчим часом будуть проведені відповідні процесуальні дії, які наступні процесуальні дії передбачені кримінальним законодавством. Оголошення підозри, розслідування, завершення розслідування, спрямування справи до суду. Ми сподіваємося, що у такій резонансній справі і розслідування буде швидко проведено у період там 2-3, максимум 4 місяці. І розгляд буде швидким, і відповідальність осіб, які у війну набувають активи в шалених розмірах, буде невідворотньою і швидкою. Уже є перші результати перевірок. Розкажіть про них. З того, що ми зробили публічним, це в першу чергу перевірка одеського керівника центру комплектування. Це унікальний в досвіді НАЗК випадок. Попередній випадок в розмірі 176 мільйонів необґрунтованих активів був пов'язаний з рідним братом голови окружного адміністративного суду міста Києва. Наразі ми встановили розмір необґрунтованих активів – 188 мільйонів гривень. Це в першу чергу набута у грудні 2022 року, 15 грудня, віла в Іспанії, зареєстрована на мати цього суб'єкта. Потім три машини
дві Тойоти і два Мерседеса, також коштовні понад 100 тисяч доларів. І все це, всі ці активи набувалися, коли міста України були, і Одеса та ж була без електрики, потерпала від постійних ракетних атак. Наразі ми очікуємо від ДБР прийняття відповідних процесуальних рішень. Що унікальним в цій справі? Унікальним є те, що мати суб'єкта декларування, яка набувала ці величезні активи, по-перше, за 20 років заробила всього 4 мільйони гривень, ніяк не 188. 4 мільйона 200 тисяч гривень нібито позичила. Однак, по-перше, одна з особ, в якій позичалося півмільйона доларів, не мала взагалі активів, щоб позичити такі кошти. По-друге, власник клубу «Ібіца» в Одесі, який мільйон доларів ніби позичив, не перебував цей час в Одесі. І підписи на окремих цих договорах відрізняються від справжніх. І не тільки він, а й ще один суб'єкт, який позичав величезні кошти, також не перебував в Одесі, що викликає обґрунтовані сумніви в тому, що ці кошти є дійсно позиченими, але а не ці угоди укладені з метою приховати незаконні статки. Тобто навіть не дуже хитра така схема. Білими нитками, принаймні те, що ви говорите, воно білими нитками шито. Але дивіться, аналітики НАЗК, які зараз будуть аналізувати спосіб життя інших воєнкомів і керівного складу ТЦК, як вони захищені від впливу людей, у яких є гроші і бажання ці гроші зберегти? За час мого керівництва НАЗК було дві спроби тиску на Національне агентство і його працівників. Перша спроба – це ВО директора ДБР пан Бабіков. Друга спроба – це голова Конституційного суду пан Тупицький. І ВО директора ДБР, і голова Конституційного суду були звільнені з посади, голова Конституційного суду навіть указом президента. Тому працівники НАЗК і НАЗК є інституцією, яка захищена і законом, і суспільною увагою, і ті факти тиску, які були, мені здається, відбили бажання у будь-кого тиснути на будь-кого з працівників Національного агентства. Що ж, будемо чекати результати цієї тримісячної перевірки. Дуже хочеться вірити, що ви нічого не знайдете, тому що всі інші працювали чесно. Але будемо бачити. Дякую, що сьогодні долучилися. Це Олександр Новіков, голова Національного агентства з питань запобігання корупції.